Зараз до нашого ефіру долучається Андрій Краморов, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, пане Андрію, останні тижні в очікуванні Рамштайна сприймалося, якби очікування Рамштайна і очікування на авіацію сприймалося як синоніми. На тепер, чи можемо ми так сказати, чи ні? Як ви оцінюєте перспективу? Ну, судячи з того, що після виходу зустрічі за закритими дверима наш міністр оборони пан Резніков дістав платок, який в нього був на грудях, і на ньому був зображений літак, правда, якщо чесно, там на ньому була схема літака Су-27. Проте я вважаю, що це питання зараз рухається надзвичайно швидко, в надзвичайно позитивному ключі. Також варто зазначити, що сьогодні на ранковому брифінгу міністр оборони Сполучених Штатів Америки сказав, що навесні Україна має зробити великий контрнаступ, і Сполучені Штати Америки разом з усіма іншими партнерами мають надати всі засоби і способи, що зможуть допомогти цьому контрнаступі. Тут важливим є саме літаки, тому що жодний військовий конфлікт, який здійснювався західними арміями, зразком якої є на сьогоднішній день українська армія, не здійснювався без авіації, а саме без багатоцільових винищувачів класу 4-2+. Такими винищувачами є, ну, найвірогіднішими моделями, які нам можуть надати. Я бачу, це F-16, і виходячи з результатів візиту нашого президента до Сполученого Королівства Великобританії, це Єврофайтер Тайфун. А якщо я запитаю вас як фахівця, а що нам дадуть F-16? Що це за машини? Які характеристики важливі для нас? Для нас перше найважливіше, що в своїй остання модифікація літака F-16, яка була розроблена у 2015 році, у зв'язку з тим, що затримувався для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки літак F-35. Називається модифікація блок 70-72, в залежності від того, який двигун на нього встановлюється. Вона була розроблена, проте F-35 швидко став на озброєння, компанія Boeing не перестала виробляти, і Lockheed Martin не перестали виробляти оцю модифікацію F-16, вони почали її широко продавати на експорт. Наприклад, такий літак стоїть у нашого сусіда у Словенії на озброєнні. Так от, в своїй останній версії цей літак має 105 різних номенклатури озброєння, типів, видів озброєння, які можуть на нього встановлюватись. Це надзвичайно гнучкий інструмент, який, наприклад, як допомога нашим сухопутним військам може ефективно навіть на лінії фронту використовувати ракети з лазерним наведенням. Це літак, який має надсучасну авіоніку, яка не поступається авіоніці того ж F-35 або F-22. І може дуже ефективно влучати в повітряні цілі, тобто отримувати за рахунок того, що він набагато раніше побачить ціль, перевагу в повітрі над сучасними російськими літаками. Ну і перш за все, це, звичайно ж, координація і допомога з неба для наших сухопутних військ, знищення оцих скупчень надзвичайно великих, ефективне знищення і надзвичайно точне знищення живої сили супротивника, техніки супротивника на полі бою. Цей літак, який він ніби є дуже маленьким, проте в своїй останній модифікації за рахунок покращених двигунів, особливо компанії Pratt & Whitney, в ньому надзвичайно зросла саме його, скажімо так, вантажопідйомність, тобто та кількість озброєння тих керованих бомб, які він може на собі нести. Тому цей інструмент є надзвичайно ефективним, і не дарма він на сьогоднішній день стоїть на озброєннях більш ніж 40 країн світу. Пане Андрію, чи пов'язане питання, і наскільки, якщо так, пов'язане питання надання Україні літаків з питанням надання Україні далекобійних ракет? Що я маю на увазі? Останнім часом багато було приділено уваги, наприклад, британським Storm Shadow, але вони авіаційного базування. Чи так це? Чи матимемо ми ще й ракети далекого радіусу дії?
Прекрасний приклад ракети Storm Shadow – це ракети, які мають взагалі два види базування. Це морський варіант, який має дальність до 1000 кілометрів, і наземний. Тут в залежності від модифікації це або до 290, або до 400 кілометрів. Також, крім ракет Storm Shadow, є ракети такого ж класу, крилаті ракети авіаційні у Сполучених Штатах Америки, які мають дальність і 400, і 500 кілометрів. Звичайно, без авіації ми не можемо реалізувати реалізувати потребу свою в далекобійній зброї. Проте щодо Storm Shadow, також варто зазначити, що вже рік війни і от Storm Shadow, ракети класа Sparrow, що західний військово-промисловий комплекс, наскільки мені відомо, активно працював в тому числі і над розробленням цих ракет, пускових установок для них класу земля-земля. Тому не будемо виключати можливість такої передачі. То, звичайно, передача нам авіації у всі, що дуже важливо, вся авіація країн НАТО, вона створювалась для того, щоб ця зброя, яка стоїть, наприклад, на озброєнні, виробляється в Великій Британії, у Франції, в Сполучених Штатах Америки, вона була, в них універсальні підвіси, які дозволяють використовувати дуже велику кількість ракет, в тому числі це і крилаті ракети повітря-земля. Це також і ракети повітря-земля менш короткої дії, які можуть, влучають в ціль до 30 кілометрів, проте надзвичайно точними, надзвичайно ефективними і несуть досить велику бойову частину, що, наприклад, дозволить на фронті знищити значне скупчення техніки ворога. Пане Андрію, вам дуже дякую за ваші відповіді, за ваш час. Це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам. Дякую вам.